я в Київ їхав не за городу, не за нагородою, я в Київ їхав, тому що подзвонила Любов Євгенівна, наша завідувачка кафедри, і сказала, що в Києві 23-го відбувається сам фестиваль, от, і нагородження. Ось, і я тоді кажу, а мені там обов'язково треба бути? Любов Євгенівна каже, ну треба поїхати, ви ж там, це добре. Бо це вийшло так, що я зранку тільки приїхав, повернувся зі сходу, так? От, і Любов Євгенівна мені десь після обіду дзвонить. Тобто на наступного дня я знов поїхав на Київ. Ось, і ми приїхали туди, я взагалі, чесно кажучи, нічого не очікував. Там були 2 години показ цих фільмів учасників конкурсу. А потім в кожній номінації було нагородження. Кожна номінація отримала, був переможець і отримали свої нагороди. І вже в кінці вийшов Володимир Тихий, режисер-документаліст, і витягнув з конверта листочок і каже: гран-прі конкурсу, фільмна лекція, чернівецька команда. Ну, я тоді так трохи, мене це спантеличило. Я до того якийсь такий взагалі був дуже нейтральний, безучасний, будемо казати так. А потім, ну, якось так сталося, і дівчата вийшли туди на сцену, от, і запросили мене, і я настільки схвилювався, навіть не міг нічого сказати. Тобто я не знав, що сказати, я взагалі був дуже схвильований, дуже розгублений, якийсь такий... Ну, якісь почуття такі дуже... Я не можу цього передати. Я не можу сказати, що це було приємно. Я не можу сказати, що мені було радісно. Ну, так, якісь приємні емоції. Я ж кажу, що мене трошки зашкалило. Я, ну, в такому ступорі певному був. От. Потім після того, так, приємно. Так, дуже приємно. І, ну, якось є... Я побачив десь ще одне поле діяльності, в яке можна десь піти, спробувати на наступний рік ще раз. Ось, ну, як Бог поможе, то буду пробувати.